Федерація футболу України, Прем'єр-ліга та національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр» представляють другий сезон української прем'єр-ліги. Найкращі футбольні клуби країни в боротьбі за чемпіонство. Від Києва до Сімферополя, від Луганська до Ужгороду. «Епіцентр» – чемпіонат України з футболу. Дивіться прямі трансляції на телеканалі «Футбол». Чай, новий сезон. Bist du bereit? Machen wir es zusammen. Let's do it together. Sei pronto? Facciamolo insieme. Hacerlo de nuevo. Ти готовий? Давай зробимо це разом. Каналах «Футбол-1» та «Футбол-2». Зустрічай з 30 листопада! Thank you.
Фіналізування чемпіонату світу 2014. У п'ятницю «Фортуна» розставить усі крапки над «і». Побачте першим на телеканалі «Футбол-1».